Основа зовсім інша, як було в прошлому році, тобто вона буде густіша і красивіша. І разом з тим нова конструкція, яка повністю зроблена по-новому, тому що та стара вже свій термін служила і вже не була небезпечна. Крім цього, якщо пам'ятаєте, ці роки у нас була хвоя сосни, така велика, довга, а зараз, видно, зараз ми тільки що привезли, хвоя з ялинки. Вона буде суттєво відрізнятися від того, що була. Так що ялинка буде повністю оновлена, плюс до того всього ще буде нове огородження. Якщо ці роки у нас була така тематика різдвяна тематика, зараз буде трошки така більш дитяча. Ілюмінація в цьому році буде дещо покращена, збільшена кількість кульок і змінено багато програм. До речі, ці програми можуть керуватися через інтернет зовсім з другої сторони, зовсім для кодільники. Тобто, якби хоче до великих, можна буде міняти програми. З Сагдашта ми забрали наші арки, поставили тут ці алеї до нашого управління, а там монтуємо зараз розтяжки і буде місячне сяйво. Тож такі буде 20 натягнутих променів з ілюмінацією і плюс 25 кульок великих. Від вулиці Коперніка в сторону ЖД вокзалу буде 10 розтяжок теж з кулями, теж має гарно виглядати.